На одеській кіностудії попрощалися з директором музею кіно Вадимом Костроменком. Режисер і оператор, класик радянського кінематографа, помер від раку легенів 1 листопада у віці 83 років. На кіностудії він пропрацював 60 років. В останні роки Вадим Васильович очолював єдиний в Україні музей кіно. На панахиді були присутні рідні, друзі та колеги кінематографіста. Одеса – це чудо єдинення человечества. Так ее определил, создавая Дерибас. Вадим Васильевич вроде бы не родился в Одессе, но в Одессе, создавая ее, не родились никто. Они ее создали и поэтому стали одесситами. Вадим Васильевич прикипел, прочувствовал, так эту почву он не покинул. И не покинув нашу Одессу, он добавил ей жизни.